Усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. І сьогодні ми поговоримо з вами про книги, які я прочитала у листопаді. Позаду в мене є Линка, в мене вже вдома така різдвяно-новорічна атмосфера. І, в принципі, всі відео будуть виходити ось на цьому фоні. Я хочу наповно насолодитися цією атмосферою і знімати вам відео саме тут. Ще тут буде горіти камін, напевне, в наступному відео подивимось. Давайте будемо починати. Загалом цього місяця я прочитала 5 книг. Це якось так мало для мене, бо переважно я читаю більше, але зараз я вже почала читати в процесі 4 книг. Одну читаю на роботі в обідні перерву, або десь по дорозі в машинах, одну вдома. Одну читаю бізнес-літературу і ще одну ми з Олегом читаємо разом «Міфи Давньої Греції». І тому я надіюсь, що грудень буде більш продуктивний. А тепер давайте будемо говорити про те, що я там начитала в листопаді. І перша книга – це Еріх Марія Ремарк «Три товариші». Загалом я вам показувала вже цю збірку, тут є 3 книги. І, як я говорила в попередніх відео, я читаю по одній із них кожного місяця. Я почитала «Захід на фронті без змін», почитала «Три товариші», в мене залишилося ще повернення. Думаю, що в грудні я прочитаю. Загалом будемо сьогодні говорити про «Три товариші». Не знаю, чи варто взагалі щось про цю книгу говорити, тому що мені здається, що прочитали її всі навколо, окрім мене, і я вже нарешті прочитала. Але скажу в загальному такому описі, це книга про дружбу і про любов. І про таку дружбу, де немає якихось таких надвчинків, де немає нічого такого супер вражаючого, але це такі прості банальні речі, проста допомога, ну вона не настільки проста, але загалом це такі, з одного боку, прості, а з другого боку, непрості вчинки, які справді показують цінність такої вірної дружби на всі роки, і це про любов, таку дуже зворушливо вражаючу любов. Якщо чесно, я в кінці плакала. І я плакала і під кінець, і в кінці. І мені здається, що під цю книгу неможливо не плакати, особливо, коли вже історія йде до завершення. Взагалі, Ремарк – це моє відкриття ось зимового сезону. Я ніколи не читала Ремарка, не розумію чому. Чоловік мене вже дуже давно мовляв читати «Три товариші», і я рада, що прочитала їх тепер. Що я можу вам сказати? Обов'язково прочитайте цю книгу, я впевнена, що сподобається, впевнена, що дуже багато з вас цю книгу вже читали, і дуже хочеться почути ваші враження від неї, тому напишіть мені, будь ласка, в коментарях, а я всім тим, хто не читав «Три товариші», щиро її рекомендую. Наступна книга – це Пітер Мейл «Рік в Провансі». Загалом ця книга побудована у формі щоденника, де пара англійців, які переїхали в Францію, купили там дім, розповідає про своє життя і як вони взагалі пристосовуються до французького стилю життя, до оцього побуту Провансу, до такого спокійного, розмірного життя. Книга написана в 1989 році, тобто це не про події сьогодення, але це справді реальна історія, справді реальних людей. І, якщо чесно, я дуже люблю читати про Францію, просто всі книги, які тільки можна. Це перша книга, яка мені не зайшла. Чомусь, не розумію чому, але мені було моментами дуже якось так нецікаво, хоча були і речі, які, в принципі, було цікаво дізнаватися, але загалом враження не залишились позитивні про цю книгу. У мене ще є друга частина, я вам також її раніше показувала, це «Ще один рік в Провансі», вона російською мовою, від якогось такого дуже дешевому, дуже оформлені, від російського видавництва, і я, в принципі, ось цю першу частину купила для того, щоб прочитати наступну. Не знаю, чи я її буду читати, чи я її комусь віддам. Не знаю, чи варто витрачати на неї свій час, а ось ця книга, ну не знаю. Я б, якщо чесно, це явно не була б та книга, яку б я порекомендувала, щоб мене хтось запитав, що мені варто прочитати. Ця книга ніколи б не попала в цей список, але якщо ви любите Францію і хочете ще одну книгу, щось прочитати для себе, то в принципі не настільки все погано, але явно вона не війде в список найкращих книг, які я читала. Ось так. Наступна книга – це Рей Бредбері «451 градус за Фаренгейтом». І так, я прочитала цю книгу тільки тепер. Наступне буде ще відео, де я «Гаррі Поттер» читаю в перший раз. І так, «Гаррі Поттер» я теж ще не читала, але в мене вже є суперкласні ілюстровані видання від Абаба Галама, і обіцяю, я прочитаю. Просто я настільки раз бачила фільм, що до книги я якось пропустила в дитинстві, а фільм бачила багато раз. І до того, як з'явилося це шикарне видання ілюстроване, я не хотіла чомусь читати. А тепер вирішила це зробити.
Так, повертаємося до Реї Бредбері, що 451 градус за Фаренгейтом. Загалом ви знаєте цю історію. Це антиутопія, де розповідається про світ, де є пожежники, які повинні не гасити вогонь, які повинні запалювати навпаки вогонь. Тому ось такий світ на виворіт, і загалом там всі борються з книгами, вважають її чимось поганим. І історія, в принципі, будується навколо того. Є фільм, який, напевно, вже бачили усі, і мені здається, цю книгу також читали всі. І, якщо чесно, я думала, що мені ця книга сподобається набагато більше. Але вона мені так, на 4 приблизно бали. Не була я шалено вражена, але я розумію весь цей глибокий сенс, весь цей посил. Розумію важливість цієї книги, тому, в принципі, я рада, що прочитала цю книгу і напевно, рекомендую прочитати її всім, тому що ця книга дає можливість зрозуміти цінність тієї відкритої інформації, яка у нас є, і що б могло бути з людьми, якщо б в них не було взагалі ніякої інформації, не було можливості навчатися, переймати досвід інших людей, читати ті книги. І, в принципі, це не лише про книги, а про загалом така можливість навчання навіть таких досить банальних речей. Наступна книга – це ще одна книга, яка мені не сподобалась. Джером. Троє у човні, якщо не рахувати собаки. Єдине, що мені сподобалось в цій книзі, це її оформлення. Це моя улюблена серія від Книголав. Золота полиця. Просто обожнюю цю серію і купила дуже багато книг вже з неї. Цю книгу ми взагалі читали з Аліною. Ми з моєю подругою Аліною загалом зробили собі такий книжковий клуб, де ми з нею зустрічаємось кожну другу неділю місяця по скайпу, та й вона в Польщі проживає, і обговорюємо якусь книгу. Ми її обираємо наперед, і в листопаді це був якраз Джером. Троє у човні, якщо не рахувати собаки. І нам двом ця книга не сподобалась. Ця книга також входить в топ-200 книг BBC. Тому ми її, в принципі, і вирішили читати. Написана вона в 1909 році. І, в принципі, про що книга? Книга мала бути про британське почуття гумору, але це почуття гумору нам взагалі не зрозуміло було. Мене, навпаки, дуже сильно нервували ті люди. Ця пара, не пара, а компанія чоловіків, які ніяк не могли собі раду дати. Мене, навпаки, це дуже сильно злило, ця така безпорадність, безтолковість і так далі. Я взагалі не прокайфувала, не знаю, можливо, я щось не розумію. Ну, в принципі, Аліні теж не сподобалось. Взагалі, я знаю дуже таку критичну думку, або тим, кому дуже не сподобалось, або тим, категорично, або тим, кому дуже сподобалось, якось не бачила людей ще, які десь на середині. Тому напишіть мені, хто читав цю книгу, і чи вам сподобалось, чи не сподобалось, буде дуже цікаво дізнатись. І остання книга. Ця книга, яка мені дуже сильно сподобалася. Це Йоанна Ягелло «Кава з кардамоном». Я її прочитала минулої неділі дуже швидко, просто за один вечір. Читається вона справді дуже-дуже швидко. Це польська авторка, видавництво «Урбіно». І ця книга входить в шкільну програму, не пам'ятаю, 9 чи 10 класу. І це дуже класна, мила історія про дівчинку, яка попадає в таку дуже складну сімейну ситуацію, але окрім того всього, вона дізнається, що нібито в неї є сестра, про яку їй ніколи не говорили, і вона починає, так би мовити, розслідувати всю цю історію. Мені дуже сподобається. Це така легка, позитивна книга на один вечір, і, в принципі, там на середині ти вже здогадуєшся, що до чого, але все одно вона залишає таке приємне враження, і мені подобається інколи таке почитати, легке, ненапряжне, де ти знаперед вже знаєш, чим все закінчиться, але все одно ось заради цієї приємної емоції хочеться її дочитати. Ось такі були 5 книг, які я прочитала в листопаді. Дуже мало, як на мене, але тим не менше, ще й, блін, 2-3 книги, які мені не на 5 балів сподобались. І «Троє у човні», які мені взагалі не сподобались. «Рік в Прованс», який мені теж майже не сподобалось, там десь на 2-3. Не знаю. «Грудень», надіюсь, буде кращий. Ось так, буду вибирати лише класні книги. Розказуйте, що ви читали,
чи у вас був успішний місяць для книг, чи такий, як в мене, 50 на 50. Я надіюсь, що успішний. І обов'язково розкажіть мені, що ви думаєте на рахунок Jeroma.Jeroma. Мені прям дуже цікаво. Ось так. Дякую вам усім за перегляд. Залишайтесь далі на моєму каналі, далі буде ще цікавіше. Па-па!